Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки. Це дружина виграла аукціон. Тут має бути дві старі банкноти УНР. Зараз подивимось, що нам тут прислали. Так, тут у нас якась брошурка. Сподіваюсь, це для збереження банкнот при пересилці. І в ній будуть наші банкноти. В аукціоні цієї людини я приймаю участь перший раз. Сподіваюсь, все буде добре. Ось і вони. Це у нас 100 гривень Української Народної Республіки, 1918 рік. І 250 карбованців того ж періоду. Зараз подивимось поближче. Це у нас 250 карбованців 1918 року, Українська держава. Українська держава прийшла на зміну УНР внаслідок перевороту в квітні 1918 року. А вже в грудні була знову відновлена Українська Народна Республіка. А це у нас подаруночок, як я розумію, 10 рублів в СРСР, 1961 рік. Ну що ж, нехай буде, дякую за подаруночок. Так, ну і 100 гривень УНР, 1918 рік. Красива банкнота. Що ж, всі банкноти в нормальному стані, як і були в лоті. Так, 100 гривень в мене вже були, а от 250 карбованців таких ще не було. Потрошки поповнюю свою колекцію. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.